Як вони відкривають, такі «Ого, який тактичний рюкзак!» І все. Ті, хто дають, жаліються, що воно кудись зникає. Допомагаючи іншим, вірити в те, що твої рідні люди будуть в безпеці, вони будуть всім забезпечені. То кожна гривня грає роль? Абсолютно. Ми передаємо безпосередньо на передову. Я обожнюю, як валькірії пакують амуніцію. Каже, там може лежати плитоноска, а зверху консерви. На початку війни ми купували там по 60-70 тисяч гривень тепловізори, давали абсолютно невідомій людині, яка передавала ще одній незнайомій людині. І воно доходило. Доброго вечора, ми з України. Друзі, проект Харизма.UA сьогодні прийшов в гості до громадської організації «Валькірія». Це прекрасні дівчата, які займаються волонтерством, допомагають Збройним силам України і спрямовують всю свою діяльність на те, аби пришвидшити перемогу України в російсько-українській війні. Я буду спілкуватися з Мариною Мірзаєвою, яка є серцем-двигуном цієї організації, яка зробила вже дуже багато і планує зробити ще більше. Маринко, вітаю тебе в цьому ангарі. Це просто дивовижне місце. Ти із скромного офісу в Києві переїхала у Львів в таке велике місце, в такий великий простір. І от все, що позаду нас, це допомога, яку ти спрямовуєш на потреби Збройним силам України. І ми також з нашою командою пожартували, що це як жіноча сумка, тут є все. Абсолютно. Абсолютно. Але воно все змішано, але, мабуть, ти як господиня все знаєш, де що в тебе знаходиться. Що тебе мотивує працювати? Я більш ніж переконана, що ранок 24 лютого ти не так планувала розпочати і не так собі взагалі бачила свою діяльність і своє життя от цієї весни. Я зізнаю, що в мене, я громадський активіст, дуже багато організовувала в своєму житті, і для мене завжди було дуже незручним моментом просити гроші. Я не знаю, думаю, що ніхто би до 24 лютого не знайшов у мене на сторінці номер картки на щось. От я не знаю, тут був у мене якийсь мій бар'єр. І коли все почалося, тобто з вікна бачили Васильків і все, що вибухає, і ми переїжджали до Львова сюди, у мене одразу було в думці, що треба починати волонтерити, бо є бекграунд фестивальний, є дуже багато контактів, і є велика довіра військових, як до мене, як до особистості. І за перші дні війни, крім того, що люди почали скидати багато грошей, волонтери з Києва, там сотні тисяч гривень перекидали на мою особисту картку з проханням «купи щось», надійшли. І я зрозуміла, що все так, соромитися не треба, починаємо працювати, і ось отак воно все почалося. Що мотивує? Коли я сюди приїхала, вдома залишився батько в ТРО, і мій хлопець Михайло Адамчак, він доброволець, парамедик в госпітальєрах. Чомусь в мене така була перша думка, що якщо я буду волонтерити і допомагати іншим, то моїм чоловікам, моїм рідним чоловікам, якщо буде треба десь допомога, а всесвіт така штука, що воно ось передається, що їм обов'язково допоможуть. І тобто це була першочергова мотивація, допомагаючи іншим, вірити в те, що твої рідні люди будуть в безпеці, вони будуть всім забезпечені. Наступне було, звісно, це любов до наших захисників, крім нареченого і батька. У мене багато друзів на війні, і це те, що мотивує не ламатися, тримати спинку рівно. На жаль, вчора стало відомо, що загинув наш друг Денис Антіпов. Це, не знаю, звістка прирівнюється для мене як до якоїсь такої внутрішньої катастрофи, бо багато знайомих вже загинуло, але саме тих людей, яких ти дуже добре знав, це дуже важко втрачати. І скажу, що до вчорашнього дня я відчувала певне знову виснаження. Кожного хвилями приходить, чи це потрібно, чи варто повертатися вже там в Київ, в Боярку та продовжувати. І те, що відбулося вчора, воно мені ще раз нагадало, що треба далі працювати і продовжувати, і не втомлюватися, і допомагати. Хто вам допомагає, звідки приходить допомога, і як ви допомагаєте нашій армії? Взагалі, я так ділю нашу роботу на
на певні категорії, частини. Тобто те, що позаду нас, це коробки, які нам люди самі збирали, надавали. Наприклад, наші друзі з Чехії, Польщі. Ось моя мама якраз поїхала за посилками з Мюнхена, де наші друзі назбирювали медикаментів, спальників, генератори. І ось вони це все передають нам з довірою на те і з думкою про те, що ми будемо передавати їх в потрібні місця. І це насправді дуже круто, бо, наприклад, я як волонтер, який напряму спілкується з адресатом, я знаю, куди воно потрібніше. І направду важливо, що є ось ця довіра людей, що вони пересилають на його Валькірія, кажуть: о, у нас є 60 наколінників, о, супер, давайте Валькірії, ви знаєте, куди треба, ми вам їх надаємо. Частина речей ми купуємо за гроші нашої громадської організації, де ми їх беремо. Здебільшого це донейти так само наших підписників, наших друзів, які щоденно надсилають від 10 гривень до 10 тисяч гривень. Тобто кожна гривня грає роль. Абсолютно. І можна прослідкувати, хтось більш системніше надсилає гроші, хтось більшу суму. Або ж я знаю, що є люди, які, наприклад, продають якісь свої вироби і відсоток надають на громадську організацію «Валькірія». Є львівська фотографиня, яка фотографує людей і так само 10% з свого заробітку пересилає на нашу громадську організацію. Це велика так само довіра, бо одна справа, люди зібрали там певні медикаменти, здебільшого це знеболювальні, люди надсилають там в таблетках, а ось на фронт треба в ампулах, тобто більш дорожчі, більш їх важкіше знайти, їх треба шукати за кордоном за рецептами. Цим безпосередньо ми займаємося і ми купуємо за власні гроші. От зараз має приїхати бус з Варшави, а у Варшаву приїхав перед тим бус з Чехії, де ми закупили атропін, важливі зараз ліки, які потребують, які ми маємо надіслати на фронт. Тому ось так ми і працюємо. Найперше, ми допомагаємо військовим на передовій, тобто ми отримуємо багато запитів. Звісно, що у нас не величезний ангар, заповнений там тою ж амуніцією, медикаментами, і нам часто треба вибирати. І звісно, що коли запит приходить там десь з Житомирської області, із Миколаївської, пріоритет буде Миколаївська область. І ми завжди пояснюємо, що ми відкриті, готові допомагати, але якщо ми робимо це безкоштовно, тобто за гроші наших донаторів, за те, що нам сюди приносять, ми передаємо безпосередньо на передову. Наша така фішечка, про це навіть Вахтанг Кіпіані писав, що каже: я обожнюю, як валькірії пакують амуніцію. Каже, там може лежати плитоноска, а зверху консерви, шоколадки. Каже, я як на польському курорті. А чому на польському? Нам дуже багато поляки передають своїх смаколиків, і ми обов'язково їх запаковуємо. І ось ця хитрість із смаколиками нас ставить таке незручне положення в тому, що коли військові отримують цей коробку з амуніцією, нам важливо, щоб вони сфотографувалися з амуніцією. Але їх настільки, їм оцим милим здається ці шоколадки, ці записочки, що вони фотографуються шоколадками і записочками. І іноді здається, що Валькірія надсилає шоколадки. Я пишу: хлопці, давайте тепер ще раз, але окремо з тим, що ми надіслали. Допомагають нам різні люди, долучаються до нашої організації абсолютно. Вони не пересічні люди, але ось, наприклад, в Празі нам допомагає тьотя Зіна, ми її називаємо. Ця жінка робить неможливі речі. Вона знаходить дрони, тепловізори, форму. Вона наповнює свій бус, везе його під польський кордон з Чехії, де наші валькірії вже їх зустрічають. Тобто є у нас такий старший чоловік, який з Америки надсилає нам: ой, дівчатка, ми вам там пару коробок хочемо надіслати амуніції. Ні, не звертають там, що там, такі плитоносочки, а хлопці, коли бачать на фронті, нічого собі, американські плитоноски. І фактично мені подобається, що люди, які нам допомагають, їм не потрібний піар, їм не треба ось... Знаєте, от є люди, що дадуть пачку мівіни і вимагають з неї фотозвіт. А ось ці люди, вони настільки вірять, і вони відчувають себе в тому, що вони приносять не просто користь, вони
притягують цю перемогу, вони на своєму місці і вони роблять неймовірно круті речі. І для цього їм не треба дописи, їм не треба подяки. Вони просто вірять, вони спілкуються з нами, вони спілкуються з цими адресатами. Ми обов'язково їм пересилаємо ті емоції, які отримують там хлопці, розкриваючи коробку. Ось одна блогерша надіслала нам, закупила і прислала там тактичні рюкзаки. І хлопці знімали на відео, і вони навіть не звертають увагу, як вони відкривають, і такі «Ого, який тактичний рюкзак!» І все. Ця емоція, вона вже відбулася, ми пересилаємо дівчині, яка, зібрала гроші, відправила рюкзаки. І вже ця дівчина, так, треба ще 10 рюкзаків, треба ще назбирати. Тобто настільки люди вмотивовані і настільки прекрасні. І от що мені подобається в волонтерстві, що дійсно ми притягуємо дуже крутих людей, і коли ми переможемо, війна закінчиться, ми поїдемо з усіма, там, з кимось розвіртуалитися, з кимось просто відпочити, бо ми часто бачимося, от так само з тітю Зіною, там, на кордоні, і що класно, один раз ми, коли їздили у Зіни забирати речі, виявили, що Зіна грає на саксофоні, від собі вона дістає цей саксофон і починає 2 кольори грати на саксофоні, і ось цей бус, ці пакети, а ще фішка тіті Зіни – це клетчаті сумки. От такі. І вони всі підписані, ті тому. І, говорю, в мене мурахи по шкірі. І це дійсно ті люди, які є ось цими китами, ось цими монстрами волонтерства, які рухають. І, звісно, що без них у нас би нічого не вийшло. А вони навпаки кажуть, що ой, ви наші валькірії, добре, що у нас є, що от вони довіряють, бо часто ті, хто дають, жаліються, що воно кудись зникає. Тобто тут люди можуть бути впевнені, що навіть якщо там немає того самого фотозвіту, бо не завжди у хлопців є можливість його зробити, або ж там привезли, вони вдягнулися і вже пішли, там всі довіряють, всі все розуміють, і мені здається, що на цьому і будується волонтерство. Це певна жертовність і довіра. Без цього неможливо було б створювати такий рух. І дуже класно, у нас приїздили американці теж з камерою. Американський журналіст теж з фотоапаратом, і я в нього питаю, а у вас, в Америці таке є? Таке, може, каже, ні, я взагалі не розумію, як у вас це працює, хто куди передає. Я кажу, знаєте, в якийсь момент на початку війни ми купували там по 60-70 тисяч гривень тепловізори, давали абсолютно невідомій людині, яка передавала ще одній незнайомій людині, і воно доходило, і я не знаю, як це працює. І ви не боялись, що воно пропаде? Я, звісно, боялися, але ж вибору не було. Він такий, о май гад, як ви працюєте? Я кажу, доброго вечора, ми з України. Нам найбільше потрібно, це, очевидно, гроші. В першу чергу, бо ми знаємо запит на ті ж самі плитоноски, на ту ж саму військову форму. Очевидно, що пересічна людина не може знати, де її купити, а якщо і купує, то вона може бути неякісна або ж не того кольору. Бо, знов-таки, якщо нам запит приходить з півдня, то військову форму треба брати в кольорі, просять койор, наприклад. Якщо Донецький напрям, ось нам прийшов запит, що хочуть мультикам. Тобто, кожен регіон специфічний. Тобто, ми знаємо, де його взяти не просто форму, щоб вона була по людині. От, наприклад, ми знаємо, де можна замовити форму із форма Убакс, з налокітниками і наколінниками. Це надзвичайно зручно. Зізнаю, що я крайні тижні пішла сама на вишколи, зрозуміла і відчула, що це таке, коли ти повзеш. Можете побачити мої лікті. І тепер я задумуюсь про те, що треба так само купляти вже форму із вмонтованими цими девайсами. Тому, знов-таки, якщо ви довіряєте цим волонтерам, краще надішліть гроші. Якщо ви хочете щось надіслати не грошове, краще перепитайте. Наприклад, знову така ж сама їжа. Можна надіслати пачку вірмішелі, цукор, борошно, але воно не практично. Нам на фронт що краще? Консерви, снеки, взагалі ідеальний формат, якісь горішки. Тобто те, що зручно перекусити. Та сама мівіна або щось такого покращеного типу.
то краще перепитайте. Передавайте все, що вважаєте за потрібним, на громадську організацію «Валькірія». Ми вже маємо досвід, куди що передати. Наприклад, була теж специфічна передача. Це 3 коробки берців 35-36 розміру. Ну, і це величезна кількість їх. І, звісно, ми одразу написали жіночий ветеранський рух, і дівчата сказали, так, ну, нам потрібно. І є такий запит, і ми одразу ці коробки направили їм. Тому вміємо, практикуємо.